І так, вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості моєго YouTube-каналу. У нас сьогодні на огляді такий ось альбом, випущений Національним банком України, що засвідчує ця емблема «Україна, Національний банк». Ось, вже багато оглядів. Ну, і мені на кінець він прийшов в відділення Ощадбанку, я його забрав, зняв. Для вас хочу зняти короткий огляд даного альбому. Колекціонери в соцмережах не дуже задоволені цим ось альбомом, кажуть, не дуже він продуманий для колекціонерів. Ось, ми зараз з вами також його подивимось, і я разом з вами. Так, у нас тут такі, я розумію, це спеціальна папка, щоб у нас не відкривався даний для зберігання. Так, тут у нас Україна. Набір пам'ятних біметалевих монет областя України. Напис на українській і на англійській мові. Повинно бути 27 монет України. Рік 2018 тут вибито, хоча мені ми дали в 2019 році. Ну і добре. Так, що ж у нас собою є цей альбом? Є надписи Волинська, Миколаївська, Львівська, ну всі області, Донецька область, Житомирська область. Саме дорога монета. І надпис на англійській мові. Областя України, дуже така гарненька. Ось, тут дуже такого, так воно йде, да, набір. Такий у нас чудова, гарна упаковка. Зараз подивимося про неї внутрішній світ. Так, тут у нас надписи на англійській, на українській мовах. Тут перераховано всі області. Житомирська область. Я Житомир, то мені дуже приємно, що Житомирська область на першому місці. Ось. Місто Київ, місто Севастополь, 27. Так, набір пам'ятних монет України, області, серії 27 монет. Присвячена Україні, яка володіє виробничими інвестиціями, людськими та інтелектуальними потенціалом та її територіальною організацією, поділом на складові частини, що визначаються Конституцією України, адміністративно-територіальний устрій ґрунтується на засадах. Кстати, вже є нові букви Г. Єдності та цінності державної території, поєднання централізації і децентралізації у здійсненні державної влади, балансованості соціально-економічного розвитку регіонів з урахуванням її історичної, економічної, екологічної, географічної і демографічної особливості етнічних культурних традицій. Ось такий ось у нас набор. Так, ось у нас зображення областей, Вінницький, місто Київ. Кстати, у нас для сюди в альбом прийде перша монетка. Так, що у нас тут такі? Так, у нас тут така салафанка. Ось під таке зображення у нас України. Тут металів номіналом 5 гривень дорогоцінно. Так, що у нас тут місто Київ? Перший недолік, можна сказати, куди її тут там ставили. Тобто, мабуть, треба нам дивитися місто Київ і все. Там місто Київ, у нас монетка ось така і металева. У нас місто Київ, 5 гривень. Київська область заснована в 1632 році. Тут Київська, місто Київ. Так, Одеська область, а де ж Київська область, чи тут Київ, це у нас є. Львівська, Донецька, Житомирська, Запорізька, Рівненська, Київська. А бачите, Київська область є окремо. Є місто Київ, є Київська область. Ось, Київська область, тобто у нас монетка буде знаходитись. Ось тут, о. Що можна сказати, як вона зараз наставила. Ну, я скажу, що, звісно, ця штучка у нас не сильно
туго. Бачите, у нас легко відпадає. Тобто можна сказати, що це не є дуже якісно. Дуже якісно. Ну, для зберігання, звісно, прикольно. Ну, великий мінус, нема прозорості. Може там виривається ці штучки, я не знаю, ну якось їх виривати теж не дуже гарно. Ні, вони не прориваються. Вони так чудово сюди впечатані, але не прориваються. Тобто другого аверс монетки побачить практично неможливо. Так що це є великим недоліком, тобто монетка є. Як її побачити, неможливо. Так що, ну, для зберігання. Прикинь, тема, звісно, цікава. Те, що вона і виписана Нацбанком, теж цікаво. Але якось воно непрактично побачить другу сторону, виймати монетку. І вона, ця монетка у нас краще там, чи там, де написано місто Київ. Тобто треба вставляти цією стороною. Ну, це, звісно, мінус даного альбому. Ну, отак ми з вами подивилися короткий огляд даного альбому. Так, щоб на подарунок зберігати. Дуже він, практично, він, звісно, дуже великий по розмірам. Як у нас аркуш. Більше, ніж аркуш А4. Вже у нас тут відклеюється потроху. Ну, все в традиціях. Все в традиціях нашого Нацбанку. За такі кошти. Ось. Ось у нас альбомчик. Ось так же в мене такому селофанчику. Ось, потім ми її складемо. Ну що ж, на цьому будемо завершити наш короткий огляд. Хто не підписався, підписуйтесь. Буде ще багато цікавих випусків. По ювілейним монетам і по іншим монетам. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.